Микола Іванович Кибальчиш – чернігівський винахідник і революціонер-народник, автор схеми першого у світі реактивного літального апарату. Ще з дитинства проявляв бунтівний характер та нетиповість своїх поглядів. Входив до організації «Народна воля». Роль Кибальчича була специфічна – організатор друкарень та динамітної майстерні. Тоді динаміт виготовляли за кордоном на заводах Нобеля, і винахідник-ентузіаст по крихтах збирав інформацію в іноземній пресі про те, як це робити. І ось його власний динаміт готовий. Бомбу виготовив сам Микола, а скористався нею Ігнатій Гриневецький. 1 березня 1881 року він підірвав себе і смертельно поранив царя Олександра II. Усі учасники замаху були ув'язнені та готувалися до страти через повішення. Перебуваючи в ув'язненні за кілька днів до своєї смерті, я пишу цей проєкт. Якщо ж моя ідея після докладного обговорення вченими-спеціалістами буде визнана здійсненною, то я буду щасливий тим, що зроблю величезну послугу батьківщині і людству, писав Микола Кибальчиш. У проєкті молодий учений розглянув пристрій порохового ракетного двигуна, керування польотом шляхом зміни кута нахилу двигуна, програмний режим горіння, забезпечення стійкості апарата тощо. Схему унікального винаходу арештант надряпав уламком гудзика на стіні каземату. Експерти потім насправді підтвердять, що описаний в проєкті літальний апарат міг би триматися у повітрі, а Кибальчиш першим висловив ідею застосування ракетних двигунів у повітряплаванні. Проте тоді, навесні 1881 року, проєкт Миколи Івановича опинився в архіві департаменту поліції. Тоді чоловікові вдалося передати папери з розробленим проєктом адвокату. Однак їх вилучила царська охоронка, долучила їх до справи і відправила до спецархівів таємної канцелярії. Наука не забула зухвалого Миколку піротехніка. Ім'ям Миколи Івановича Кубальчича названо кратер на зворотньому боці місяця.